У новому році ми мріємо мати власну квартиру. І заробляти побільше грошей. Щоб мої діти не хворіли і хотілося б кращої медицини. Хай наша збірна завжди перемагає. Головна моя мрія, щоб не було війни. Я хочу, щоб мій тато не їздив працювати за кордон, бо я дуже за ним сумую. А я бажаю, щоб мрії всіх українців збулись. Це і моє бажання, і моя робота. А взагалі я би хотів сьогодні подякувати кожній українській родині за вашу працю, за ваше терпіння, за ваше тепло, за надію. Я хочу побажати в цей день, щоб Новий рік приніс кожній українській родині добро, злагоду, благополуччя, мир. І щоб все в нашому житті було гаразд. З Новим роком і з Різдвом Христовим!